Українці Україні! Вітаємо вас, високопреосвященство, на нашій Лохвицькій землі. Те, що сьогодні з Божою допомогою і з вашими зусиллями, що ви сьогодні приїхали на цю спільну молитву. Вперше за 100 років іменно в цьому храмі служилося Різдво Христове. І сьогодні, щоб іменно ваша молитва через Господа нашого Ісуса Христа була ще більше почута насамперед за кожного нашого воїна, за кожного нашого захисника, що ми молимося в цьому храмі спільною молитвою, щоб була перемога на нашій українській землі. Тому благословіть на все добре і кожного з нас. Премудрість достойно є, і це є істина. Славити тебе, Богородицю, Пресноблажену і Пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херовимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без зіслиня Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Христос народився. Славімо Його. Чей ще мир Господу помолимо.
чому небезпеки та недолі, Господу помолимо. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня всього вечного святого велика і безгрішного Господа просимо. Але це Євангеліє українською мовою, хай буде в вашому храмі, щоб ви вже мали можливість читати Євангеліє українською мовою. Ну і я сьогодні хочу відзначити тих людей, які потрудилися для того, щоб ми сьогодні з вами зібралися. Можливо, ми когось забули, то ви не засмучуйтеся, ми обов'язково відзначимо усіх вас, всіх достойних людей. Почнемо з медалі, медальну Православної Церкви України за жертовність і любов до України нагороджується Проценко Алла Васильів. Я трошки простуджений і, можливо, я не дуже голосно говорю. Дякуємо вам за ваше служіння. Це вам від Православної Церкви України за підписом митрополита Київської Епіфанії. Хай Бог допомагає вам. Дякую. Благословенна грамота митрополита Київської всієї України за заслуги перед помісною Українською Православною Церквою та побожним українським народом за підписом митрополита Київської всієї України Епіфанія надається Зінченку Володимиру Степановичу. Володимир Степанович давно в нас відстоює Українську Церкву. Володимир Степанович, дякую вам. Це вам від митрополита Епіфанія. Слава Ісусу Христу і слава народу України! Благословенною грамотою митрополита Київської всієї України нагороджується Яремійчук Василь Михайлович. Дякуємо вам за ваше служіння в Українській церкві. Благословенною грамотою нагороджується Перченко Станіслав Віталійович. Дякуємо, Станіслав Віталійович, за служіння в Українській церкві. Служу народу України в Українській церкві. Благословенною грамотою нагороджується Усяком Сергій Миколайович. Миколайович, дякуємо вам за служіння в Українській церкві. Благословенною грамотою нагороджується Кисіль Віталій Миколайович. Благословенною грамотою нагороджується Галика Анатолій Петрович. Анатолій Петрович, дякуємо вам. Хай Бог дає сили і здоров'я. Благословенною грамотою нагороджується Сеник Петро Михайлович. Благословенною грамотою нагороджується Довгополов Геннадій Володимирович. Дякуємо вам. Хай Бог допомагає. Грамотою
Полтавської єпархії Православної Церкви України за вагомий особистий внесок у справу відродження духовності та утвердження українського православ'я на Полтавщині нагороджується Голінко Микола Іванович, Юхименко Михайло Іванович, Сорока Микола Володимирович, Білан Анатолій Павлович, Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дуже важлива подія для Полтавщини, для України, тому що ще одна релігійна громада доєдналася до Православної Церкви України. І це знакова подія. Це громада міста Лохвиці, і це є взірець для інших громад. Тобто цей процес єднання українського православ'я і повернення до України, українських громад, триває, і він незворотній, і він завершиться перемогою України.